ефірі головні факти. П'ятниці, 13-го, у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. На Львівщині голодують медики. З пов'язками на головах і у білих халатах 20 працівників Соснівської лікарні вимагають віддати їм зарплати за 5 місяців. Люди буквально не мають за що жити. Загалом медзаклад винен працівникам 3 мільйони гривень. Натомість у Національній службі здоров'я повідомили, що гроші в лікарню перераховують, однак керівництво не може ними правильно розпорядитися. У ситуації розбирались наші регіональні колеги. Марія з колегами провела ніч на роботі. Спали по черзі просто в кабінеті. Жінка працює медсестрою за 4800 гривень на місяць. Проте зароблених грошей від квітня не отримувала. Тож разом із колегами вирішила голодувати. Нам немає виходу. Нас треба, щоб нас почули. І ми нічого такого не просимо. Знаєте, ми просто своє відстоюємо. Голодування оголосило 20 медиків Соснівської лікарні, вимагаючи зароблене за 5 місяців. Люди хочуть своє. Люди ходять на роботу. Люди працюють і, відповідно, за це мають отримувати зарплату. Борги лікарні – близько 3 мільйонів гривень. Чимало працівників звільняються і подають до суду, аби отримати свої гроші. Тому усе, що заробляє лікарня, йде на виплати звільненим. Червоноградська міська рада, яка є власником медзакладу, запропонувала колективу висунути кандидата на посаду директора, якому будуть довіряти працівники. У нас від НСЗУ надходять кошти 430 тисяч гривень. От щоб закрити квітень місяць, було розраховано 16 осіб, на їхні розрахункові на зарплату треба 880 тисяч. Тобто, все одно ми не покриємо. В адміністрації лікарні у боргах винуватять попередніх керівників. Мовляв, ті безпідставно завищили зарплати та не контролювали витрати. Тепер бачать вихід хіба у скороченні персоналу. Я бачу особисто, щоб тут працювати над оптимізацією штату, над оптимізацією витрат і працювати над збільшенням дохідності. Місцеві жителі підозрюють, що так лікарню хочуть закрити. Тоді їм доведеться їздити за 15 кілометрів до сусіднього Червонограда. Лікарня потрібна. От тут пару кроків і ти вже в лікарні, їдь в Червоноград. Не кожен має змогу поїхати. У Червоноградській міськраді обіцяють розглянути питання дофінансування лікарні вже на найближчій сесії. Проте, вочевидь, грошей вистачить бодай на борги перед тими, хто звільнився. Варіант або шукати десь кошти в державному бюджеті, не знаю, в області, щоб просто погасити оці розрахункові кошти. А поки медики чекатимуть на зарплату на робочих місцях, кажуть, готові голодувати, доки їм не повернуть їхні гроші. Оксана Рудко, Тарас Оленець, «Факти», ICTV. Тим часом медики Україні як ніколи потрібні, адже насувається нова хвиля ковід. Завчора кількість нових інфікованих ще збільшилася – 1263. Померло аж 44 людини, госпіталізовані 613. Найбільше випадків у Києві, на Одещині, Донеччині, Харківщині та Львівщині. Інфікованих дельтою за весь час вже виявили 300. Вчені кажуть, нова епідемія в Україні почнеться, якщо хворих з дельтою буде 90%. Нагадаю, вакцинація допомагає захиститися від тяжких наслідків хвороби та смерті. Тож у МОЗ закликають українців поспішити. Навіть скоротили інтервал між ін'єкціями коронаваку до 14 днів. Саме цього препарату в Україні найбільше. За минулу добу щепилися понад 163 тисячі людей. Слідча комісія встановила, що смерть жінки, яка у Києві після щеплення захворіла коронавірусом, насправді не пов'язана з вакциною Модерна. Як нині з'ясувалося, 50-річна українка повернулася з Туреччини 1 серпня і вже була інфікована коронавірусом. Але вона про це не знала, бо симптомів не було. 4 серпня жінка отримала перше щеплення Модерною. 5 серпня у неї з'явився біль у руці і незначна температура 37,2. А 9 серпня стан жінки різко погіршився. Почалася задишка. Хвору госпіталізували до Київської лікарні номер 4 у вкрай важкому стані і діагностували ковід. Наступного дня, 10 серпня, жінка померла. Координатор вакцинації у столиці Василь Животенюк розповів, що жінка мала хронічні захворювання, зокрема цукровий діабет, які загострилися через коронавірус. Після щеплення у неї не встигли виробитися антитіла, тому вакцина не могла ні нашкодити, ні допомогти. Це є випадкова подія, тобто збіг обставин. Ніякого відношення воно до вакцинації, незалежно від якої вакцини, немає ніякого відношення. Вона померла від захворювання, коронавірусної хвороби.
Сьогодні на передовій була одна ворожа атака. Біля Невельського окупанти гатили з гранатометів і великокаліберних кулеметів. Втрат і поранених немає. А от напередодні один наш захисник зазнав поранення. Він у шпиталі у стані середньої тяжкості. Вчора було 5 обстрілів. В Україні з'явилась перша сучасна база морської охорони. Її звели у Бердянську у співпраці зі Сполученими Штатами за 4 мільйони доларів. Обладнана вона новітньою технікою, має житлові модулі і причали. Причому ще й мобільна, може швидко переїхати в інше місце. Про все докладно далі в репортажі. Микола Павленко служить прикордонником майже 10 років. У Бердянськ перевівся торік. Каже, про комфортні умови тоді годі було й говорити. А тепер ось є кухня із сучасним обладнанням для коків. Одночасно тут можуть обідати 10 людей. Ми маємо плиту на 6 конфорок, маємо лінію роздачі, маємо холодильне обладнання. Тобто все необхідне є. А це найголовніше приміщення осучасненого дивізіону – центр управління службою. Тут є комп'ютери, монітор, камери відеоспостереження, обладнання для визначення погодних умов у морі. Робоче місце для офіцерів, які безпосередньо несуть службу. Ведеться повністю організація служби по морській ділянці, безпосередньо за яку відповідає дивізіон катерів. Бердянськ – перше місто в Україні, де для прикордонної служби побудований подібний пункт базування. Містечко не тільки сучасне, а й мобільне, тому будь-якої миті може швидко переїхати у інше місце. На зведення сучасних приміщень витратили 8 місяців часу та 4 мільйони доларів грошей, які виділило Американське бюро з питань міжнародної безпеки. До цього тут була маневрена група катерів без інфраструктури. Пункт базування забезпечить можливість швидкого реагування на різкі зміни в обстановці, які проходять в Азовській операційній зоні. Росія намагається захопити повний контроль над Азовським морем, безпідставно зупиняє торгові кораблі, які прямують в українські порти, чим завдає збитків бізнесу. Постійно стежить за українськими військовими, натомість наші прикордонники мають швидкісні катери-перехоплювачі, здатні оперативно відповідати на російські провокації. Ми спостерігаємо постійну присутність кораблів та катерів Російської Федерації. Так, у них є місця, де вони постійно стежать за нашим узбережжям. Морські охоронці України запевняють, ситуація в Азовській акваторії повністю контрольована. І раді, що відтепер можуть нести службу у комфортних умовах. Вікторія Гребенюк, Сергій Конопльов, Факти, ICTV. Цієї ночі на київському картонно-паперовому заводі в Обухові тривали обшуки. Дії силовиків керівництво підприємства вже назвало сумнівними та підозрілими. Поліція прийшла наприкінці робочого дня і зажадала отримати документи на вивезення відходів від виробництва. Слідчі навіть намагалися молотами виламати двері в деяких кабінетах. Зупинилися лише коли приїхали журналісти. Але слідчі дії продовжили. Силовики вимагали від керівництва комбінату документи за всі 30 років роботи. Кажуть, що півроку розслідують справу про так звані майданчики, куди начебто вивозяться відходи від виробництва, з яких підприємство начебто нині виготовляє іншу продукцію. Адвокати переконані, справа сфабрикована і хтось просто поклав око на цей ласий шмат бізнесу. І кримінальне провадження викликає чимало запитань у керівництва заводу. У мене складається враження, виходячи з того, як проводилися слідчі дії, що діяльність правоохоронних органів виходить за рамки закону. Ну, почнемо з того, що предметом розслідування, яке розпочалося в березні поточного року, є зловживання службових осіб, не зазначено якого саме підприємства, не зазначено в тому числі і керівництво комбінату, по складанню і вивезенню залишків виробництва. Всі питання до прес-служби, до виробництва. Ганебна подія сталася сьогодні у центрі Києва з олімпійським чемпіоном Жаном Беленюком. У Фейсбуці Жан повідомив, що на Печерську невідомі молодики підійшли до нього і почали викрикувати російські образи. До бійки не дійшло, але атлет, який у Токіо здобув для України олімпійську золоту медаль, задається питанням, чи нормально у європейській державі чути образливі речі людям, які кладуть життя на її прославляння. Нині Печерське управління поліції вже з'ясовує обставини інциденту та причетних осіб. На Вінниччині почали будівництво міжнародного мосту, який з'єднає Україну та Молдову. Цю переправу через Дністер планували звести ще в 60-х роках минулого століття, але руки дійшли лише зараз. Міст скоротить шлях для автівок на 5 годин. Людмила Цимбалюк розкаже більше.
Масштабне будівництво міжнародного мосту почали в Україні. Він вкрай потрібен вже давно. Переправу Ямпіль-Косеуц намагалися звести ще півстоліття тому. Кілька гектарів очистили від дерев, зняли ґрунт. Це готують площу для стратегічного будівництва. Цей міжнародний міст і нині, і в 60-х має великий економічний потенціал. Транспорт з балканських країн Румунії, Туреччини та Литви економитиме щонайменше 500 кілометрів дороги. Загалом понад 5 годин їзди. Переправа Ямпіль-Косуець за добу пропускатиме рекордні 5 тисяч автівок. 900 метрів під'їзної дороги, потім буде естакада протяжністю 670 метрів, потім 630 метрів мостовий. Сам мостова споруда. Це буде комплекс робіт. Буде контрольно-пропускний пункт, буде стоянка для стоянки автомобілів, так сказати, територія. Ну і далі все буде в комплексі виконано. Цей старий паром був єдиним шляхом для переправи. Під час карантину його закрили. Згодом ще й пошкодила негода. Діставатись до Молдови можна тільки через Могилів-Подільський, який за півсотні кілометрів. Будівництво мосту – величезна перспектива для розвитку Ямпільської громади. Тут живе понад 38 тисяч населення. І більшість з них мають родичів у сусідніх країнах, близьких та знайомих і навіть роботу. Це робочі місця, де люди зможуть піти на роботу. Це обслуговування даної території, даний міст за 4 роки себе відпрацює. На 5-й рік він має давати прибутки. Тобто ви зрозуміли, який буде потік транспорту. Місцевих потішило не тільки будівництво мосту, а й доріг. Нормальних шляхів тут ніколи не було. Ну, з ямами, звичайно, з усім. І ями були. А так зараз дуже гарно. Я думаю, що це буде, ну як, сопутствувати, щоб розвивалася структура нашого міста. Звісно, треба, щоб ми теж якісь не були відстали, розвивались далі. Міжнародний міст поєднує Молдову з Вінниччиною і ще й з новою трасою. Понад 120 кілометрів шляху від Немирова до Ямполя зробили за 3 місяці. Тут і вагові площадки, і острівці безпеки, й освітлення. Дорога складається з проїжджої частини, інженерних споруд, тобто мостів, труб водоперепускних, тротуарів, бордюрів, узбіч, зелених насаджень. Це все є дорога. Дорога будувалася рекордними темпами. Так само рекордно, обіцяють, з'явиться і міст. До кінця наступного року на околицях Ямполя височитиме 1,5-кілометрова міжнародна переправа. Тут буде термінал, пропускні пункти та відпочинковий майданчик. Зараз загальна вартість проєкту понад 3 мільярди гривень. Дорожники твердять, завдяки цьому мосту в регіон та й загалом в країну приїдуть ще більші гроші для розвитку економіки. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти. ICTV. За перше півріччя від малої приватизації в держбюджет України має надійти 2 мільярди 200 мільйонів гривень. Це у 1,5 рази більше, ніж за весь 2019 рік. У фонді держмайна наголошують, що не хочуть розпродати все, лише збиткові об'єкти. Інвестори ж нададуть їм другого дихання, якого-то столичному автовокзалу. Причому наголошують, що аукціони через систему «Прозоро-продажі» абсолютно чесні. Подробиці далі у репортажі. Стеля сипалася на голову, а в тісних залах очікування пасажири тулилися як могли. 2019-го центральний автовокзал кияни та гості міста називали хлівом. Загнали їх якийсь в хлів і все. Зніміть цей лінолеум, зніміть стелю, зніміть і все остальне. Тоді державна компанія «Київпасервіс» нарікала, відремонтувати приміщення не мають за що. Торік фонд держмайна через систему «Прозоро-продажі» виставив на аукціон збитковий автовокзал Києва разом іще з 5 автостанціями міста і майже 20 в області. Новим власником стала приватна компанія, яка перемогла на торгах і запропонувала 230 мільйонів гривень. Гроші пішли до держбюджету. Наприкінці липня нові власники відкрили вже відремонтований автовокзал з просторими залами, туалетами, кав'ярнями, навіть готелем. Того, що було інвестовано 100 мільйонів гривень, 230 мільйонів гривень було отримано державний бюджет, а до цього, хотів би наголосити, це державне підприємство приносило всього-навсього 30 тисяч гривень на рік
державі. Нині в Україні активно просувається мала приватизація державних та комунальних об'єктів. У фонді держмайна порахували, з початку 20-го держбюджет отримав з цього 4,5 мільярди гривень. Ще 1,5 мільярди отримали органи місцевого самоврядування. Головне не заробити гроші, хоча це теж важливо для країни, а дати нове життя занедбаним об'єктам, на які у держави та місцевої влади роками не вистачало грошей. Місяць тому з молотка пішла львівська в'язниця. Її продали за аукціону майже за 400 мільйонів. Новий власник IT-компанія обіцяє з напівзруйнованої будівлі зробити креативний кампус. Так само у Львові дуже любимо цей приклад, коли недобудова, яка десятки років стояла, це була якась бібліотека, її купили через наші аукціони Український католицький університет, роблять навколо кампус. Якщо раніше продаж державного був синонімом корупції, нині все змінилося. Інформація про об'єкти приватизації відкрита. Майно продають виключно через систему онлайн-аукціонів на майданчику «Прозоро-продажі». Перевага аукціонів – здорова конкуренція і, відповідно, вища ціна за об'єкт. Переможцями стають приватники, які справді хочуть ефективно використовувати майно, бо платять за нього великі гроші. Крім того, вже рік через аукціон відбувається і здача державного та комунального майна в оренду. До цього там оренда державного і комунального майна якось там відбувалася так, що ніхто про це не знав. Зберігаються всі дані про всі аукціони, всіх учасників, про хід торгів, хто скільки поставив, хто купив. Аукціони вигідні для бізнесу, бо всі учасники в однакових умовах. Система виключає будь-яку корупцію, можливість договірняків. Учасники не можуть втручатися в торги, вони відбуваються на загал у режимі реального часу. У цій столичній кав'ярні третина приміщень в оренді. Завдяки аукціонам можуть винайняти найкращі приміщення, які раніше власники берегли для своїх. Ми готові платити більшу ціну, тобто ми змагаємося з конкурентами на прозорій відкритій основі, і ми відповідно до нашої фінансової моделі можемо вкладати більше як і в розвиток, так і в оплату за користування цим майном. Фонд Держмайна розробив додатковий законопроєкт, щоб від приватизації користь отримували і місцеві громади, аби частинка вартості об'єкта йшла у місцевий бюджет. Документ вже пройшов перше читання. Очікуваний економічний ефект для України – 200 мільярдів гривень протягом наступних декількох років. Наталя Кулик, Владислав Круглов, «Факти», ICTV. Країна збирає гроші маленькому Микиті з Києва. У хлопчика рідкісна хвороба – спинальна м'язова атрофія. І допомогти можуть лише новітні ліки «Золгенсма», які коштують шалені гроші – 2 мільйони 300 тисяч доларів. Швейцарська фармкомпанія раз на два тижні проводить лотерею серед заявок, поданих з усіх країн, де такі ліки не продаються. І декому щастить отримати їх безкоштовно. Але у Микити немає часу чекати на удачу. Тож родина покладається на нас з вами. Репортаж Олега Корнієнка. Який красивий. Молодець. Малювати пензлуком, гратися чи навіть просто усміхатися для маленького Микити – справжнє випробування. Уже два роки, як хлопчик страждає від рідкісної хвороби – спинальної м'язової атрофії. Його м'язи майже не керовані. Дитині трудно підняти руку, так? Трудно, якщо він стоїть, трудно стояти або трудно ходити. Йому тяжко присісти, він не може брати предмети, тонкі рухи порушуються. Ну і все це буде супроводжуватися не тільки слабкістю, але й вираженою атрофією. Про страшний діагноз батьки Микити дізналися не одразу. Коли Ніки тільки виповнилося 3,5 місяці, наша радість почала зникати, тому що в Нікітульки почали відмовляти ніжки. Сім'я малюка миттєво звернулася до лікарів, та медики їх заспокоїли. Мовляв, нічого тут паранормального. Врачі нам говорили, що все пройде, все буде добре, що нам потрібно робити масажі, ходити в басейн. Ми робили все, що нам говорили врачі. І так продовжалось довгих 8 місяців. Та краще малюку не ставало, будь-які рухи давалися йому важко та боляче. І лише через рік після обстежень родина дізналася про рідкісну хворобу. Ось так два роки і живе родина Микити. Аби м'язи повністю не зупинилися, щодня хлопчику роблять масажі, водять до реабілітологів. Також вдома з дитиною постійно займається мама. Щоправда, сидіти чи рухатися самостійно Микиті не до снаги. Але повернути малюка до здорового життя цілком можливо, кажуть медики. У США є рятівний препарат, що змінює ДНК і здоров'я дитини нормалізується.
Коли ми говоримо про Золгенсма, це препарат, який поки що в більшості країн не зареєстрований, але який під собою має таку базу, що він по своїй теорії повинен замінити патологічний ген і дати можливість м'язам і дитині розвиватись нормально. Щоб препарат подіяв, його треба вколоти якомога швидше у ранньому віці. Та вартість його захмарна – 2 мільйони 300 тисяч доларів. Дізнавшись про його існування, батьки Микити кинулися шукати кошти. За короткий час вдалося зібрати половину суми, але ще треба понад мільйон доларів. Тож батьки сподіваються на щедрість українців, бо кожна гривня – це крок до порятунку їхньої дитини. Нам дуже тяжело бачити то, як Никита страдает. В его возрасте дети уже бегают, играют. Никита не может на сегодняшний день иметь друзей. З кожним днем хлопчикові стає гірше, і родина благає українців не залишатися осторонь їхньої біди. Олег Корнієнко, Факти, ICTV. Історичне київське місце під загрозою руйнації і навіть зникнення. Колись ідеальними вулицями Верхній і Нижній Вал любили гуляти пани. Але нині місцина у занедбаному стані. На дорогах і тротуарах ями, купа старих трамвайних рейок. А історичну забудову поступово витісняють новітні будівельні монстри. Що думає з цього приводу київська влада? Розбиралася Оксана Михайлова. Ще кілька століть тому пани та пані з усієї столиці виходили ввечері на Верхні та Нижні Вали, аби прогулятися. Сьогодні ж складно уявити, що кияни оберуть для прогулянки саме це місце. І причин тому кілька. Насамперед дорога. Її тут періодично латають, та добротного ремонту вона не бачила давно. Вибоїни, якими щодня проїжджають тисячі авто, лише глибшають, ширшають і множаться. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ям, гор. Ужасні дороги. Трагедія. Хоча б рельси зробити. І пропускна спроможність увеличиться одразу. Трамвайні колії – окрема тема. На Валах і справді жвавий рух трамваїв, які добряче виручають киян. Та деякі рейки вже віджили своє і ведуть просто в нікуди. Ті, якими ж транспорт ще ходить, треба терміново ремонтувати. Треба оновлювати, вони давно не оновлювались. Не краща ситуація і на тротуарах. Підвернути ногу тут можна легко. Якщо на зупинках транспорту ситуація краща, то трохи відійти – і справжні вирви. Проти цього в подолян єдина зброя – зручне взуття. Бо на підборах пройти тут нереально. Я вже давно не ходжу по Києву на підборах. Лише в кедах, тому що це не є можливим, на жаль. Треба щось робити. У КМДА фактам відповіли, що велика реконструкція Нижнього та Верхнього валів планується. І навіть показали, яким буде це місце після ремонту. Зараз, мовляв, готуються проєктні роботи. Та коли розпочнеться фактична робота і тим паче завершиться, невідомо, бо все впирається в гроші. Завершення робіт з проєктування заплановано в поточному році. При наявності фінансування в наступних роках роботи з реконструкції об'єкту будуть розпочаті. А ще вали – це історична цінність. Їх добряче перебудували в радянський час та зберегли патріархальну забудову. Це 2-3, максимум 5 поверхів. Тому, коли з'являються будинки, як оцей, який в народі вже прозвали монстром на валах, краєвид повністю змінюється. Кожного разу, коли ми підвищуємо лінію горизонту, ми створюємо прецедент для наступних архітекторів і геростратів. Те, що трапилося в будь-якому іншому районі Києва, що в Верхньому місті, що ось тут на Подолі чи на Печерську, коли у нас кожен новий випадок висотного будівництва розв'язує руки до подальшого будівництва. Ще один знаковий об'єкт на Валах – це Житній ринок. Один з найдавніших і найбільших свого часу, адже його історія починається ще з Київської Русі. Нинішня будівля уже радянського часу, але теж дуже цінна, зокрема й своїм металевим оздобленням і конструкцією. Оригінальність цієї споруди в тому, що це було вантове будівництво. Тобто тамтешній увігнутий дах тримається за допомогою вантових тросів, які натягнуті на ребрах цієї споруди. Також зразка будинок меблів, також зразка Володимирський ринок і ще декілька споруд, які чудово ілюструють, що таке київський модернізм. Сьогодні дах ринку потребує ремонту. Та поки ця історична частина міста відверто занепадає. Прикрашають її лише оригінальні кав'ярні та ресторанчики, в яких дуже полюбляють бувати кияни. Оксана Михайлова, Олексій Євченко та Дмитро Климчук. Факти ICTV.